сил для відходу, для перегрупування, для готування наступних диверсій. Тому раніше за часу не розслабляйтеся. Цивільні, будь ласка, бережіть себе, ті, хто там залишився. Це не значить, що ви можете вже вільно, так скажемо, рухатися по місту. Тому що якщо у випадку знайдено знаходження якихось окупаційних там залишків, щоб не було таке, що ви станете завадою для повноцінної зачистки і для проведення якогось бою. Тому, будь ласка, залишайтеся все ж таки ближче до своїх домівок. Не заважайте військовим проводити цю операцію зачистки. Як тільки буде вільний коридор для евакуації, тому що у мене зараз вже надходять якісь невідомі, ну, повідомлення, незрозумілі повідомлення з приводу того, що хтось пропонує якусь евакуацію. Знову ж таки, ті, хто проводить евакуацію, будь ласка, не ризикуйте ні своїм життям, ні життям тих, кого ви не можете зберегти за відсутності повноцінного зеленого коридору. Я розумію, що відчайдухи є такі, знаходяться, які можуть пропонувати евакуацію, але якщо це проходить без нагляду Збройних сил України, ДСНС, якщо повністю місто не зачищене, не ризикуйте. Давайте зачекаємося, коли буде повністю зачищено місце, і тільки потім ми можемо говорити про евакуацію і про доставку гуманітарних вантажів. Тобто на сьогодні ми тільки знаємо про присутність Збройних сил України, а не про звільнення Бучі. Я ще раз повторюю, наголошую про це. Бережіть себе, не заважайте Збройним силам України провести повноцінну зачистку. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні, слава нашим героям.